Добрий день, шановні пасажири. Вітаємо вас на борту нашого поїзда за номером 756, що прямує за маршрутом Луцьк-Київ. Підготуйте, будь ласка, проїзні документи та документи. До проміжної станції Рівне. Зупинка триватиме 2 хвилини. Підготуйте, будь ласка, проїзні документи та документи, що посвідчують вашу особу для перевірки стюардами. Не має працювати, але дитина, що щось таке, я хотіла просто.
Шановні пасажири, наш поїзд прибуває до проміжної станції Полонне. Вихід праворуч за рухом поїзда. Зупинка триватиме 2 хвилини. Станції Полонне. Підготуйте, будь ласка, проїзні документи та документи, що посвідчують вашу дитину для перевірки служби. Шановні пасажири, нагадую вам, що куріння в поїзді суворо заборонено. Для порушення пасажирів Сполучення Львів-Дарниці буде прийнятий на 12 курсів. Нумерація вагону 3, поїзд перебуває на 10 курсів. Нумерація вагону починає.